12 турі дискваліфікації, він знову в грі. Юрій Вакс повернувся у суддівство. Для початку четвертим резервним у матчі Маріупольської Лічівця та Луцької Волині. Як ваше відчуття? Дякую, ніяких коментарів. Гра шостої та дев'ятої команд українського чемпіонату не потішила вболівальників голами, а Юрія Вакса не обтяжило роботою заспокоювати тренерів. Команди хоча й мали нагоди відкривати рахунок, але впевнено і гаяли. Футболісти Волині постійно натикалися на захисників і Лічівця і програвали боротьбу, а маріупольці, якщо і били влучно по воротам, то вдало діяв Литовченко. Коли ж у Волині випадав 100% шанс забити, його дивом марнували. Не допоміг за 11 хвилин гри і дебютант прем'єр-ліги Овоні Коко. Два дебюти, 2-0 на табло. Якщо команді Леоніда Кучука у цьому сезоні не щастить, так по повній. Сьогодні київський «Арсенал» програв донецькому «Металургу» 0-5. Згадаємо, 6 м'ячів від «Шахтаря» на старті, і у сумі це вже 11 пропущених за сезон у Донецьку. На початку гри «Арсенал» виглядав господарем ситуації і мав моменти для відкриття рахунку, але згодом все полетіло шкереберть. На 24-й хвилині Леандро привіз пенальті у штрафній Юрія Паньківа. Півзахисник збив Суареса. Каноніри почали створювати проблеми самі для себе. Спочатку Шахов отримав другу жовту за фол проти Макрідіса, а згодом Флореску дісталася пряма червона за грубе порушення на тому ж Макрідісі. У перерві Леоніду Кучуку потрібно було знаходити шляхи вирішення проблем. Однак нічого не вдалося. Ні, ну якщо будемо все время восьмером грати, що то який тут імпульс? Я думаю, Металург Донецьк проти восьмерих, він завжди сильно грає. У другому таймі донеччани набрали ходи і почали втілювати кількісну перевагу у голи. На 61-й хвилині Геворг Казарян подвоїв рахунок, і господарі могли б запросто на цьому зупинитися. Але ні, Траоре захотів додати красивих переможних фарб. Четвертий гол Морайса і п'ятий Траоре стали доповненням до очевидної перемоги підопічних Юрія Максимова. Третьої у трьох матчах для нового наставника.